Ями на дорогах, захрещені зелені насадження та транспорт, який не завжди дотримується графіка. Усе це недоліки, на які найчастіше звертають свою увагу рівняни. І так само часто вони не помічають привітних кондукторів у тролейбусах, прибрані тротуари, доглянуті клумби, за графіком вивезене сміття та залатані ями. Досягається це завдяки титанічній праці, яку день у день роблять працівники комунальних служб. Уже цієї неділі вони відзначатимуть своє професійне свято. Аби подякувати за усі докладені зусилля, сьогодні їх відзначили грамотами та дипломами. За словами секретаря Рівнеради Віктора Шекерзяна, це ті люди, які допомагають підтримувати життєдіяльність нашого міста і першочергово дбають про наш комфорт. Тож усі рівняни повинні цінувати працю цих неймовірно відданих своїй роботі і своєму місту людей. Комунальна галузь взагалі мені дуже близька, тим більше всім дуже хочеться, щоб наше місто було якнайкраще. Дійсно, це тяжка робота, клопітка, тому що ти кожен день мусиш прибирати, там транспорт забезпечувати безпосередньо. Тобто це для того, щоб зробити наше місто комфортним і, перш за все, безпечним. Це стосується і освітлення, і тротуарів, і доріг. Хотілося б так само їх вітати. Чому? Тому що вони хочуть так само і підтримки від нас, від керівників міста, від самих даже мешканців. Це дуже важко працювати, тому що ти встаєш там о 5-й ранку, йдеш рухатись там, примітати вулиці. І люди, які звичайно просинаються там 7-й ранку, в 6-й, вже бачать місто чисте. Обслуговуванням нашого міста нині займається чимало підприємств. Аби у всьому був порядок, вони завжди намагаються працювати спільно та злагоджено. Так, наприклад, «Міськсвітло» займається обслуговуванням вуличних ліхтарів та світлофорів та в разі аварій намагається оперативно їх ладнати. Адже несправність світлофорних об'єктів спричинить транспортні колапси, а це ускладнить роботу вже іншого комунального підприємства «Рівне Електроавтотранс», яке відповідає за тролейбусні перевезення, а йому цьогоріч і так довелося зіткнутися із великими труднощами. Були важкі часи, десь були обмеження по електроенергії, зменшували випуск тролейбусів. Це і для нас було важко, тому що не було тих доходів на підприємство. І для наших пасажирів це були певні складності. Сьогодні підприємство працює в штатному режимі, випускається тролейбус згідно замовлення, які випустила міська рада. І є заробітна плата, сплачуються всі податки. І судячи з того всього, бачимо, що мешканці і пасажири наші теж задоволені нашою роботою. Ну і підприємство стоїть на тому, щоб ще більш якісніше надавати послугу. Спільними зусиллями чистоту та охайність у місті забезпечують одразу три комунальні підприємства. Зокрема, вивезенням сміттям та ліквідацією стихійних сміттєзвалищ займається КТП 1728. Трест зеленого господарства опікується зеленими зонами, міськими парками і скверами, а також доглядає за зеленими насадженнями. Чималий спектр робіт виконує міськшеу. Їхні працівники прибирають тротуари та дороги, займаються ліквідацією вибоїн і ям та допомагають впоратися з наслідками погодних умов. Не залежить від того, чи весна, чи зима, чи літо. На нас стоять задачі по утриманні міста, по утриманні його чистоти, по очищенню від снігу, по приведенні доріг до нормальної якості. Зараз основне навантаження йде на двірників, а також на дорожніх робітників, які задіяні в прибиранні грязі після зимового утримання. Це десь приблизно 350 чоловік, які кожен день працюють в Цараді рівнян. Працівники усіх цих підприємств ладні щодня прокидатися рано вранці та виконувати складну фізичну роботу. Усе це для того, аби у Рівному було комфортно та зручно. Ангеліна Бурак, Михайло Мендзюк та Денис Коломис, телеканал ITV.